дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкурупська. Я рада вас вітати, залишайтеся з нами. Як завжди, по вівторках ми спілкуємося з освітянами нашої області, і сьогодні в нас досить серйозний освітянин. Це Ольга Миколаївна Яремчук, керівник секції фізики Миколаївського територіального відділення Малої академії наук. Доброго дня. Доброго дня. Ну, мене дуже так зосереджують слова фізика і Мала академія наук. Що таке Мала академія наук? Коротко для тих глядачів, які перше стикаються з цим терміном. Дякую. Мала академія наук, якщо коротко казати, це крок в майбутнє науковцям, молодим науковцям. Починаючи з того, що учні 9, 10, 11 класів мають змогу вступити в Малу академію наук в жовтні, так, написати тестування та, і розпочати своє дослідження на будь-яку тему, що пов'язана з фізикою, з технікою, з математикою, інформатикою і так далі. Це не просто так, так? Це не просто так. Треба, щоб базові знання відповідали якомусь рівню. Рівню, так. Да. Миколаївський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді зазвичай набирає учнів 9-10 класів за програмою фізики, математики, інформатики та економіки. Ну, от, наприклад, в жовтні до нас прийшло десь порядку більше 100 чоловік в кожну секцію, там по декілька чоловік, так? І вони розпочали працювати, вони можуть захищатися вже в 9 класі, дослідити і представити свої дослідження, також в 10 і в 11. Напрямки досліджень різні, теми вони вибирають цікаві, беруть участь у різноманітних конкурсах, де посідають, останнім часом Миколаїв посідає високе місце в рейтингу інших міст по кількості дітей, які посіли призові місця. Ми беремо і в майбутньому України в такому конкурсі. Неодноразово ми були в цій студії з дітьми, які є переможцями цього конкурсу. От, вони там виграють від грошових призів, так і коштовні якісь там призи, спонсор там Lenovo їм дає і планшети, і телефони, і так далі. Тобто Мала академія наук – це не тільки наукові, це і задоволення, і праця, і досвід, і багато чого. В чому заключаються заняття? От ви кажете, починають займатися. Починають займатися, що під цим є? По-перше, треба сказати, що сумарна оцінка роботи учня, члена Малої академії наук, складається з багатьох факторів. Перший фактор – це його вміння написати контрольну роботу. Тобто показати базові знання з певного предмету, наприклад, з фізики. Так? Для того він повинен вміти розв'язувати олімпіадні задачі, задачі підвищеної складності і так далі. Тобто заняття першої групи. Заняття другої групи передбачають виконання дослідів. Тобто, або це на установці, або це теоретичне дослідження. Тобто, учню треба опрацювати багато матеріалів, які вже були до нього зроблені, і що там виконано недостатньо, то він вибирає цю область і досліджує. І третє – це оформлення роботи. Тому що під час дослідження учень, 9-10 клас, да, це скільки ми там, 15-16 років. Інколи молоді студенти не знають, як оформити роботу, а тут учень повинен все правильно викласти, тому в допомогу йому є керівник, який підказує, як скласти розділ перший, розділ другий, куди які ставити таблиці, дослідження і так далі. Тобто заняття проводяться ось таким чином, що учень має змогу всебічно розвинути і свої знання базові, і теоретичні або практичні навички закріпити, і проявити себе як науковець уже під час захисту цієї роботи. Як обираються теми, взагалі звідки беруться теми? Тому що, здається, ну все вже досліджено, все відомо, є базові знання, тільки бери і дізнавайся. І все ж таки така кількість членів Академії наук Малої і дорослих науковців багато, хто дослідження проводить. Так, звідки такий спектр у цих тем? Як обрати тему? Як дізнатися, що ще щось там недодосліджено? По-перше, коли мої учні вибирають роботу, я їм кажу тему роботи. Я їм кажу, щоб завжди тема була цікава і вам була до душі.
щоб темою було вам насамперед приємно займатися. Да? Бо коли це робиться щось з-під палки, як кажуть, да, то не дуже виходить. Одним словом, всі учні різні. Хтось, наприклад, полюбляє лише теоретичні дослідження, тобто розрахунки, там, виводити формули і так далі. І таким чином показати якийсь інший шлях вирішення задачі, наприклад, теоретичний. Інший вміє, от у нас тут були представники такі, що вони вміють програмувати мікроконтролери, спаяти схему, дослідити її, промоделювати. Да? Тобто це практики, діти практики. І вони вже в такому юному віці можуть це робити. Тому, коли вибирається тема і взагалі, про що зараз цікаво? Зараз цікаво те, що нам необхідно, бо завжди кажуть, що що є двигунами, да, що є двигунами технічного прогресу. Все жіночого роду. Це що? Це лінь, це жінка і це необхідність. Правильно? Тому от таким чином і вибираються в нас теми, що необхідно. От, звісно, так трапилося, що, пам'ятаєте, в нас на миві дім взірвався від газу. Виникла така ідея, а давайте створимо такий датчик сигналізації газу, щоб попередити ці вибухи. Будь ласка, Мановець зацікавився, зробив такий датчик. Другий, наприклад, в нього була ідея, Дмитро Іванов, він їздить на дачу влітку, а дома на підвіконні квіти, які можуть від сонячного світла, наприклад, зав'янути. Значить, треба захистити квіти. Значить, треба зробити такий прилад, щоб він це захищав. От так і виникають такі от ідеї з практичної точки зору. Потім вони знаходять, звісно, відображення і в патентах, да, і в дослідженнях, деякі стають на потік, виготовляються для домашнього користування. В общем, будь-де, він в різних сферах. І скільки таких оригінальних робіт взагалі можна прослідкувати, наприклад, в рік? Ну, в рік може і небагато, може, ну от у нас кожного року, останнім часом, я так пригадувала, кожного року 3-4-5 переможців саме в Києві, які посідають призові місця, починаючи від першого і закінчуючи від першого, другого і третього. Минулому році перше місце зайняв у нас посів Артем Садурський з темою про в секції матеріалознавства. Коли він поїхав туди на захист представляти свою роботу, його робота була пов'язана з домішуванням білків в бетон, що мало змогу підвищити прочність цього бетону, міцність бетону. Він досліджував різні фракції, там домішував різну кількість цих білків і в Києві представляв цю роботу. І члени журі кажуть, що от ваша робота хоча й здається так, скажімо, в лапках дитячою, да? Були роботи і пов'язані з там, дослідженням дуже серйозним, де працювали там доценти, професори з дітьми, але його роботу визнали, дали йому перше місце, бо його робота була посильною для 11-класника. Так? Бо інколи буває таке трапляється, що роботу хтось написав, дітина представляє, але не може дитина в такому юному віці розібратися зі складними там переходами в атомних спектрах, наприклад, і так далі. От. Тому таких робіт у нас, я ж кажу, 5-6, які виграють, а ті, які досліджуються взагалі, ну, може, з фізики, якщо сказати, то, мабуть, робіт 50 за рік проходить, які я, наприклад, читаю, рецензую, допомагаю досліди поставити, наприклад, якщо це потрібно, або допомагаю з літературою, де це можна дістати, проаналізувати. Наскільки потім практичне використання цих робіт, особливо цікавих дослідів або винаходів, наскільки вони реалізовуються в життя і яким чином, і яка їх доля взагалі? Так, да, багато робіт реалізуються в житті, деякі наші учні мають патенти на свої прилади або на спосіб виготовлення, наприклад, там має на авторське право на виготовлення того чи іншого там матеріалу, наприклад. Да? По-різному складається доля цих робіт. Інколи діти продовжують вдосконалювати свою роботу, а вона приводить до негативного результату. Ну, негативний результат – це теж результат, тому можна сказати, що туди далі рихотись не треба, значить, вибирають іншу галузь.
І більшість приладів дійсно використовуються або дітьми, або десь в установах, або в лабораторіях залишаються для дослідження, для подальшого розвитку, наприклад, на базі цього приладу. Багато. От якщо взяти роботу Вані Селезньова, який в 2012 році виборов третє місце в Америці, в Аризоні, зі своєю роботою, що пам'ятаєте, ви, може, чули, у нього був ультразвуковий парктронік для людей з вадами зору, для сліпих людей. Він зробив такий прилад, що допомагає сліпим людям орієнтуватися в просторі. Да, так от, його роботою нещодавно зацікавилась компанія Microsoft, він вчиться в Києві на третьому курсі в КПІ, і вона відбирала, компанія Microsoft відбирала команди, які науковців, молодих людей, і от одним з них, з 10 цих команд, потрапив Іваня зі своєю установкою цього, цією. Він ще її там щось вдосконалив, там дещо змінив, ну, намагається взагалі просувати. Я слухаю про ці винаходи, і взагалі, звідки це може з'явитися в дитячій, так би мовити, голові. І от за вашими спостереженнями, за людини, яка не перший рік працює з дітьми, які просто геніальні для свого віку, від чого залежить от такі, така цікавість дитини до науки? От всі діти однакові нібито приходять до школи, так? Всі вчаться читати, писати, всіх однакові предмети. Потім, від чого залежить, що в одного цікавість є, в другого нема? Звісно, що від здібностей, але це, не мені здається, не самий головний компонент. Ви знаєте, як кажуть, якщо людина геніальна, то в неї лише 98, лише 2% геніальності, а 98% працьовитості. Угу. Да? Тобто людина все життя розвивається. Звичайно, що природа дає певні здібності, але розвивати ці здібності – задача якраз нас, вчителів. Знайти в дитині те, що вона може робити, що вона зможе ще більше себе перестрибнути і зробити. Так? Тому, коли приходять до нас діти різні, багато дітей проходять оце тестування, але проходять, звичайно, не всі. І може бути так, що дитина розв'язує задачі не дуже добре, але вона таке спаяє, що ти в житті не придумаєш так це зробити. Оці всі здібності треба відразу їх може і не побачиш. Треба з дитиною поспілкуватися, побачити, що вона може, чим вона цікавиться, так? І вже тоді давати йому від легких якихось завдань до там складних, так? Ну, хотілося б від вас почути ще пораду для батьків, адже як освітянин ви можете порадити батькам, які нас бачать, чують, на якому етапі треба виявляти ці здібності і можуть виявитися. Тому що деякі батьки чекають від своїх дітей змалечку, так, що він ось встав, заговорив, і вже буде видно, що він там чи співає, чи танцює, чи паяє, чи він стане генієм, наприклад, у фізиці. А на якому етапі і чи не запізно, наприклад, там в 17-16 років замислитись про те, що ти можеш там щось винахід якийсь знайти? Ніколи не запізно бути науковцем, це точно. Але починати, звичайно, треба з маличку. І батькам, слідкуючи за своїми дітьми, треба відкривати, слідкувати якісь навички, які вони мають. Може пропонувати щось, записуватися в різні секції, тим паче, що ці секції позашкільні, вони всі безкоштовні. Вони можуть приходити. Сподобається цей гурток? Будь ласка, ходи в цей гурток. Якщо не сподобається і, наприклад, батько хоче сильно, щоб дитина співала, да? А вона не вміє співати, вона вміє танцювати. Тому... Або навіть вміє, але не хоче. Але не хоче, да. То результатів там точно не буде. Тому батькам не треба примушувати своїх дітей. Вони самі оберуть свій шлях. Якщо людина хоче цим займатися, вона буде і в 17, і в 25 років до цього прийде. Наші діти, якщо казати про фізиків, математиків, да, це технарі, їх видно відразу. Вони, починаючи з маличку, цікавляться, там щось виводять, якісь цікавинки, якісь цікаві рішення, чи як підрахувати краще, чи може зламати чи якусь іграшку. Так? Так, зламати іграшку, зрозуміти, що там всередині, може там якісь зайві деталі. Так, тобто, якщо ваші діти щось псують у домі з побутової техніки, ви не дуже
турбуйтеся про це, тому що, можливо, у вас росте майбутній геній, дослідник, який напише роботу і практично якийсь винахід придумає. І 10 деталей замінить на одну, і буде ще краще працювати, буде дешевше стоїти, наприклад. І до сьогодення, так, вашої малої академії наук, саме вашої секції, на сьогодні саме, який процес проходить, на якому етапі роботи діти і що новенького придумали, можливо? Так, в нас завжди щось є новеньке, тому в лютому, в середині лютого проходив обласний етап захисту всеукраїнських, захисту робіт учнів-членів Малої академії наук, де в кожній секції було обрано по одному першому місцю, і там декількох других, третіх. Так от оці люди, які посіли перші місця, вони зараз готуються їхати до Києва. А секції скільки приб'ютувати? Секції, якщо казати про секцію фізики і астрономії, то там 4 відділення. Відділення теоретичної фізики, відділення експериментальної фізики, астрофізика і астрономія просто. От у нас це 4 роботи, 4, так? 4 перших місця. Фізики поїдуть до Києва, якщо я не помиляюсь, 9 квітня. Вони там перший день приїжджають, пишуть контрольну роботу, оцінюється в 33 бали. Потім, заздалегідь ми роботи відправили в Київ на заочне оцінювання. Там науковці київські або львівські напишуть відгуки, рецензії, дадуть. Все так по-серйозному, як у дорослих. За це отримують вони 20. Майже дисертації. Так. Там дуже прискіпливо чіпляються до граматичних помилок, до пунктуаційних, до правильності оформлення. Там є там 3 чи 4 аркуші, тільки як оформити, не кажучи вже, що туди написати. Так? І от вони за певними критеріями, там і актуальність, і значущість роботи, і новизна, бо дійсно є такі роботи, які вже, наприклад, досліджені там кимось, так? І отримують 20 балів. І найбільшу кількість, 47 балів, дитина отримує вже в очному представленні своєї роботи, якраз на базі Київського університету, Київський політехнічний інститут. От, збирається комісія науковців, слухають. А які теми робіт тих 4, які до Києва направлені? Дуже добра робота. От у нас Андрій Харченко з Вознесенська, він в минулому році робив прилад «Зоряне небо», який демонструє, наприклад, от ви захотіли побачити якусь зірку, от прямо зараз. Він створив такий прилад, що на будь-якій стіні чи на будь-якому екрані висвітлює якісь зірки, да, які складаються в певний правильний порядок. Да, і, наприклад, хочу побачити велику медведицю. Будь ласка, раз, натисну кнопочку, велика медведиця. Хочу там якусь там комету побачити. І так далі. Зірки, якісь планети і так далі. От, він захищався в технічних науках, бо фізика, я хоч і керую секцією фізики, але до технічних наук теж маю відношення. А в цьому році він досліджував комету Чирюмова-Герасименка. І рецензію на його роботу дав сам оцей Чирюмов. Він написав, що його робота просто геніальна. Просто геніальна. І він захистив там, по-моєму, зі 100 балів, по-моєму, на 99. Тобто це майбутня астрономія, це наш Андрій Харченко. Я думаю, що ми про нього ще неодноразово почуємо. Потім друга наша зіронька – це Георгій Кузнєцов з Миколаївського морського ліцею. Він досліджував вплив іонізуючого випромінювання при поглинанні гамма-променів за допомогою композитних матеріалів. А можна простіше для пересічного громадянина пояснити, про що це? Одним словом, він досліджував, як нам захиститися від радіації. Ага. Да, ви знаєте, що спинити радіацію дуже важко, або це якісь бетонні стіни, от як роблять, да, там саркофаги, наприклад. Так от він зробив досліджував різні композитні матеріали для послаблення оцих якраз гамма-променів радіаційних. І щось нового він дослідив цьому? Дослідив, так. Значить, він запропонував, наскільки я пам'ятаю, кульки такі, як от
грубо говоря, да, як от шоколад Айра, да, і в ньому такі бульбашки є. Угу. Так от він запропонував робити такі сферичні кульки в бетоні. І оці кульки це дає більший захист. Да, дає більший захист. Я точно не буду казати, як там це, щоб не спотворити. Але це в ньому результат. Все науково доведено, що це так, саме так і є. Науково доведено. Він отримав також позитивні рецензії від університету Чорноморського державного університету імені Петра Могили, від професора, доктора біологічних наук отримав. Тому що його дослідження практичне і має бути, має існувати, його треба використовувати. А от доля тих робіт дітей, які, наприклад, зайняли другі, треті місця, або взагалі просто брали участь, вони якось мають розвиток, там, якось залишаються в пам'яті? Звичайно, залишаються, і багатьох пам'ятаю я і бачу, бо багато з них потім вступають в українські виші. Так, в тому числі, от я їхала зараз до вас, зустріла учня Малої академії наук, навірно, роки 3 чи 4 він їхав з товаришем. І ми заговорили про те, що я їду на телебачення там, і буду розповідати от, про вас, там, що ви зараз маєте. І друг його питає, а скажіть, а якісь є привілеї для вступу в вищий навчальний заклад там, учням Малої академії наук? Я кажу, що зараз дають не дуже багато. Зараз, якщо ти переміг на всеукраїнському конкурсі, за третє місце дають 2 бали до вступу. Наскільки мені пам'ятається, це дуже мало. Чи я правильно пам'ятаю, що раніше, коли тільки починала свою роботу Мала академія наук, переможцям взагалі були всі дороги відкриті? Так, да, по-моєму, так на самому початку було, це було. Що майже от пропонували без конкурсу, просто місце. Забирали, так. Ну і зараз за них борються вищі, щоб їх забрати, да? Бо багато з них від'їжджає, звичайно, до Києва, але багато залишається і в Миколаєві. От. Серед них університет Петра Могили, і ВНКІДи, які вступали. От. Тому, ну от дивіться, я кажу, що завжди людина, яка пройшла школу МАНА, їй ніякі привілеї, в принципі, не потрібні. Бо те, що за ті роки, що вона навчилася, там 2-3 роки, нехай вона була в Малій академії, вона стільки для себе відкрила нових, може, і дій, і практичних навичок. І взагалі, що потім, базових знань. Базових знань, да, що потім вони вступають дуже легко в вищі навчальні заклади. І діти, які посідають другі і треті місця, інколи, може, більш наполегливі у досягненні в подальшому від своїх розкриваються ті риси, які будуть допомагати крокувати по життю. Абсолютно точно. Да. І без всяких привілеї, без всяких привілеї добиватися того, що, якому ти тут поставив. Абсолютно точно. Угу. І от прийде всеукраїнський конкурс, і ті, хто там якось відрізнилися. Як їх зустрічатимуть вдома взагалі тих дітей, які на всеукраїнському конкурсі були, і які в них перспективи на майбутнє? Найголовніше потім для них стає питання готуватися до ЗНО. Угу. Але вони ЗНО пишуть з 200 на 197, 8 або навіть на 200. Дуже багато мановців, які написали, наприклад, математику в минулому році на 200 балів. Дуже багато. Фізику якось пишуть 198, 195, якось там ще якась є похибка. Да? Але математику пишуть дуже добре. Що їх чекає тих, хто там посіли перші місця? Їм пропонують взяти участь у міжнародному конкурсі. Наскільки я пам'ятаю, в минулому, по-моєму, було в Софії, представляли декілька дітей і там посідали місця. Ну, з наших ніхто не брав там участь. От. Також вони мають змогу, коли вони проходять оцей всеукраїнський конкурс, вони проходять там певне тестування з англійської мови і з своїх професійних навичок. Хто з математики, хто з фізики, хто там з української мови і так далі. І ті, хто от фізики, математики, більша частина фізиків і технічних наук, якщо вони знають добре англійську мову, їм, наприклад, пропонують відвідати в Женеві Європейський центр розвитку ядерної фізики, ЦЕРН. Багато з наших дітей там були. У 2012 році був Ваня Селезньов, потім в 2013-му Андрій Бурунін поїхав. Теж це все переможці, ті, що перші місця посіли. В 2014-му був Георгій Кузнєцов.
В 15-му році, по-моєму, ніхто не поїхав, бо було сильно дорого якось так. Але Київська мала академія наук сплачувала і переліт, і проживання. Тобто це також подальший науковий розвиток, шлях, так би мовити. Да. Я коли туди теж потрапила в 2013 році, там все... Храм науки, розумієте, там все, і фізика, і математика, і програмісти працюють, і інженери, ну, і в тому числі і розвиток комунікаційних, і інтернету, в общем, там все, все працює, все на вищому рівні, і коли туди потрапляєш, то дуже і ще багато чого хочеться робити, да. І наостанок хотілося б від вас почути, щоб почули також наші глядачі, хто планує, наприклад, наперед, там зараз вчиться в 7-му, 6-му, 8-му класі, вступати до Малої академії наук, до чого готуватися саме з вашого напрямку, які предмети найбільше студувати? Шановні учні, вчитися треба завжди. Завжди підвищувати свій рівень. Так? І коли діти, коли навіть батьки питають, на що вчити ту математику? Ну от скажіть, на що її вчити? Не дарма існує таке прислів'я «математика – цариця наук». Та? Математика – це і розвиває і мислення, і і логіку, і взагалі по життю орієнтуватися, знаючи математику, буде легко. З точки зору, якщо ви готуєтеся з фізики, та, то це будь-які побутові прилади, і вдома щось допомогти батькам, і взагалі щось відремонтувати. Та? Вчіться розв'язувати задачі, цікавтеся якимись іншими, ну, я не знаю, там, самими простими речами, простими дослідами. Знайдіть в інтернеті, як показати то-то, то-то, і проробіть це вдома. Це, по-перше, ви отримаєте задоволення, а по-друге, зрозумієте, що це за явище, що це за процес. Ласкаво просимо вас. Головне, щоб це було не небезпечно для життя, да, так? Да, і досліди, для оточуючих. І для оточуючих. Дякую вам за інформацію. Дякую. Бажаю успіху вам і вашим учням, щоб вони і надалі розвивалися, і такі цікаві теми приносили в нашу науку, тому що дійсно в мене, наприклад, в голові ніяк не вміщується, як дитина може придумати і довести до логічного завершення той чи інший винахід або дослід. Дякую вам, дякую за те, що сьогодні були з нами. Я ще раз рада вітати Ольгу Миколаївну Яремчук, керівника секції фізики Миколаївського територіального відділення Малої академії наук. Дякую, дякую нашим глядачам. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв. У нас є ще багато цікавої інформації для вас. До побачення.